Житловий комплекс «Парус Парк» на Кульпарківській, 63. Нова архітектура стилю та комфорту. Будинок, на який ви чекали. Деталі на paruspark.lviv.ua. Захистив торговців спиртним. Ухвала про заборону продавати алкоголь у кіосках скасована. Алкоголь повертається. Суд скасував заборону продажу алкоголю у МАФах. Іспити, які вирішують долю. У випускників шкіл почалось зовнішнє незалежне оцінювання. ЗНО 2016 розпочалося тестуванням з української мови та літератури. На нього у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти зареєструвалося понад 17 тисяч учасників. Ангели-охоронці України на Святоюрському морі почали розписувати монументальне полотно. Ангели біля собору з'являться на пошану Андрея Шептицького. Вітаю! Про події четверга, 5 травня, у головних новинах Львова. Алкоголь повертається у львівські кіоски. Суд скасував заборону на продаж горілчаних виробів та пива у малих архітектурних спорудах. Щоправда, постанова ще не вступила в дію. Вже скоро на полицях МАФів знову алкоголь. У 2011 році міська рада прийняла ухвалу. Згідно з нею, у Львові заборонили продавати алкогольні напої в кіосках, а дозволили лише в стаціонарних магазинах. Втім, два тижні тому Львівський господарський суд все це скасував. Львівська міська рада створила групу суб'єктів господарювання, родовою ознакою яких є здійснення господарської діяльності з торгівлі алкогольними напоями у тимчасових спорудах торговельного призначення, несприятливі умови господарської діяльності порівняно з суб'єктами господарювання конкурентами, що здійснюють господарську діяльність з торгівлі алкогольними напоями у постійних спорудах торговельного призначення, що свідчить про порушення Львівською міською радою законодавства про захист економічної конкуренції. До суду на депутатську ухвалу подали юристи антимонопольного комітету ще в лютому цього року. Втім, свої дії в антимонопольному не коментують, принаймні на камеру. Значний обсяг матеріалу сприймається краще в письмовому вигляді. Тобто це є офіційна відмова від коментаря для телеканалу 24, те, що вам краще писати, аніж говорити, так? Так. Письмово в антимонопольному ж відповіли, що рішення депутатів незаконне і порушує статтю закону про захист економічної конкуренції. Із рішенням господарського суду незгідні в мерії, обіцяють його оскаржити. Але це рішення ще не набрало законну силу, ми подаємо апеляцію на це рішення. Тобто, відповідно, говорити про втрату чинності цієї ухвали можна буде тільки після постановлення рішення судом апеляційної інстанції. А це ще 1-2 місяці, а досі продавати алкоголь у МАФах зась. Львів'яни теж проти пекельної води у кіосках. А для чого мають бути в кіосках алкоголь? Є магазини спеціальні і все, а кіоски то не треба алкоголю. Алкоголь має продаватися в спеціалізованих магазинах. В силі залишаються і часові рамки продажу алкоголю. Відтак у Львові його можна офіційно придбати лише з 10 ранку і до 10 вечора. Ірина Папірник, Володимир Квітковський, головні новини Львова. Шикуйсь! В Україні від сьогодні стартував весняний призов до війська. Йдеться виключно про строкову службу, наголошують армійці. Відтепер призовний вік рекрутів дещо змінився. Повістки отримують юнаки від 20 до 27 років, а не 18-25, як це було донедавна. У Львівському військкоматі запевняють, на передову АТО призовники не потраплять у жодному разі. Весняний призов триватиме впродовж травня і червня. Ті, хто вже має вищу освіту, служитимуть рік, решта – півтора року. Загалом до війська по області мають намір призвати близько тисячі придатних юнаків. Навіть якщо призовнику не надійшла повістка за будь-яких обставин, призовники зобов'язані прибути до військового комісаріату у 10-денний термін з дня оголошення початку призову. Це означає, що буде перевірено його стан як фізичний, так і психологічний. Спокій на травневі. Львівська поліція та СБУ готові до будь-яких сценаріїв на 9 травня. Пильнувати громадський порядок на Львівщині у дні пам'яті 8-9 травня буде більше 1500 правоохоронців. Особливо ретельно будуть стежити за дотриманням закону про декомунізацію. На сьогодні вже є дві офіційні заявки на проведення масових акцій саме 9 травня в місті. Зокрема, близько 500 осіб мають намір прийти на Марсове поле та пагорб слави. Силовики ж переконливо просять учасників не провокувати і не приносити із собою так званих георгіївських
стрічок та червоних прапорів перемоги. Разом з тим в СБУ викликає занепокоєння і скандальний футбольний поєдинок, який запланований на 8 травня між Карпатами та Шахтарем. До нього, точніше до фанатського протистояння, посилено готується в антитерористичному центрі. Після подій, які мали місце на матчі «Шахтар», «Динамо Київ», нас та ситуація досить насторожує, і ми будемо вживати максимальні заходи. То, що сталося на стадіоні, ви самі розумієте, це провокація чистої річ, води, яка не повинна більше ніколи повторитися. Місця проведення заходів будуть відповідно перевірені кінологічною службою, вибухотехніками, оперативними працівниками, щоб попередити будь-які провокативні дії. Немовля на сміттєзвалищі. На Львівщині у місті Борислав на купі сміття знайшли новонароджену дитину. Маля було бездиханне, в поліетиленовому пакеті загорнуте у покривало. Хто породіли немовляти і як воно туди потрапило, дізнавались наші журналісти. Це сміттєзвалище у місті Борислав, що на Львівщині. Поміж куп відходів тут знайшли новонароджену дитину. Ну, давайте дійдемо туди, покажу. Покажу вам, що я тут перепугана. Сміттєзвалище – робоче місце тутешніх ромів, які живуть навколо. Єлизавета розповідає про жахливу знахідку. Вона якраз розфасовувала сміття. Я все той палочкою на місцеповичку працювала. Хотіла зняти цю накривалку. Думаю, хорошо буде з ним. А я як забрала це отсюда, от я сюди глянула. А там я пищала в ній. Говорю, ну люди добрі, тут один ребенок, я сразу отсюда учитывала. Нет, наши никогда в жизни, нет, я вам честно, на колено сяду и помилюсь вам. Наши никогда это не будут делать. Роми подзвонили у поліцію. Мертве маля забрали на експертизу. Попередній розтин показав, дитя уже народилося мертвим. А ще стало відомо, купу сміття, у якій і знайшли немовля, привезли машина з міста Борислав. Комунальна машина забирала сміття із баків на 4 вулицях. На них і приватний сектор, і звичайні 9-поверхівки, а ще студентські гуртожитки і професійні училища. Поліція опитує усіх, однак поки що безуспішно. Шукають хоч якусь зачіпку. Окрім самої дитини, у пакеті було покривало, в якому воно було обгорнуто, були спортивні штани з плямами бурого кольору, спідня білизна. Та залишки їжі. Ці речі зараз на експертизі. Тим часом ми їдемо у пологовий. Тут нас запевняють, дитина була народжена точно не в медустанові. За моїми здогадками, дитина була народжена в домашніх умовах, але не сама. Є, напевно, такі догадки, що вони хтось допомагав народжувати дану дитину. Скоріше всього, що жінка була, чи верніше не була, а народжувала вже не одноразово. Чому? Тому що жінка однозначно знала, як себе поводити після народження дитини. Тобто і була відсічена чи пересічена пуповина, однозначно, що відійшла плацента. В інтернеті є чимало майстер-класів для домашніх пологів, тому жінка могла впоратись без допомоги лікарів. Однак до людей в халатах її зможе привести післяпологовий період. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова. Тестування знань та нервів стартувало зовнішнє незалежне оцінювання 2016. 5 травня учасники складали найважливіший з випробувань – тест з української мови та літератури. Без нього не можна вступити у жоден виш і не видадуть атестат про закінчення школи. У Львівській області відкрились понад 70 пунктів тестування, а складали іспит більше 17 тисяч учасників. Вітаю вас на зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури. На увесь клас лише одна учасниця. Для Іванки створили особливі умови, бо дівчинка не чує. Крім інструкторів, в аудиторії є і сурдоперекладач. Сама школярка перед випробуванням усміхається. Хвилювання, каже, нема. Я хотіла поступати в медчастун. Я хочу вступати в медуніверситет. До тестів готувалися дуже багато. Батьки допомагали вчителі у школі, сама вчилася, тому, думаю, все буде добре. А от Остап складає тести з усіма іншими. У хлопця ДЦП. Він прийшов на ЗНО, бо хоче другу вищу освіту. Оскільки я філолог, в мене є навики все-таки навчання людей, тому і приблизно знаєш, як себе підготувати.
Береш певні зразки, в інтернеті шукається, і тобто є, звичайно, люди, з якими ти працюєш, вони можуть теж поділитися досвідом. Тобто, подивимося, наскільки самостійне опрацювання дало якісь свої результати. Жодних поблажок у завданнях для учасників з особливими потребами нема, але є вимоги до доступності самого пункту тестування. І цього року вперше слабочуючі пишуть тести окремо від інших. Не заважати іншим дітям, тому що інша третя вже стороння особа, та дитина потребує якраз присутності сурдоперекладача, сурдоперекладу, і це, в принципі, може відволікати інших учасників тестування від роботи. 5 травня учасники ЗНО склали перший і найважливіший тест з української мови і літератури. Традиційно на нього реєструється найбільше учасників. На Львівщині таких 17,5 тисяч. Щоправда, 4% не з'явилися. Сьогодні 71 пункт тестування буде працювати, це найбільше. І практично у всіх районних центрах та адміністративних одиницях Львівщини. Триватиме ЗНО 2016 до 17 червня, а додаткова сесія – до 4 липня. Оксана Лабойко, Олексій Шилковий. Головні новини Львова. Побачити світ незрячими очима. Виставку, унікальну як за складом учасників, так і за їхніми роботами, представили члени обласного товариства «УТОС». 40 авторів із вадами зору показали дивовижні зразки своєї творчості. Як можна вишивати бісером чи малювати картини, при цьому, будучи практично незрячим, уявити непросто. Але можна побачити у Львівському музеї етнографії. Цю виставку назвали «Дивосвіт». І справді диво, бо люди, які втратили зір, могли би просто опустити руки. Натомість ними вони створюють яскраві та неординарні речі. Мені взагалі важко собі уявити, як люди, наприклад, бісером вишивають, що вони не бачачи це роблять. І мене вразили у ці роботи, розумієте, бо я бісером захоплююся, але в мене, напевно, тут ювелірна робота. Це вчить нас насправді, ну, як сказати, тішитися кожним днем і дякувати Богу за те, що ми бачимо, ходимо. І головне не нарікати ні на що. Бісером Тетяна Франц захоплювалася ще коли бачила, але по-справжньому почала ним займатися 5 років тому. Тоді втратила зір. Скільки робіт за цей час створила, порахувати годі. Взори здебільшого придумує сама, а вже подруга допомагає їх втілювати. Мені допомагала робити одна дівчинка. Він мені приснився. Я кажу, я хочу таку сніжинку. Ти мені намалюй її. І вона каже, як я тобі то маю намалювати? Я кажу, ні, ти мені намалюй. І вона вже мені намалювала, я набила на дошці Брайля. Я пальчиками прийшла, кажу, оце те, що я хотіла, оце така мені має бути підвіска для племінниці. А ці дивовижні картини автор називає квазі-графіка, нібито графіка. Бо, як пояснює Юрій Ломов, мальовані вони не олівцем, а фарбами, але у графічній техніці. І ще одна дивина – картина створена однією лінією. При цьому художник практично незрячий. От як починається ця лінія з високого замку, так і закінчується десь тут, я вже не пам'ятаю. Тобто лінія ніде не переривається, і значить тут ви можете всю історичну частину побачити такою, як вона є насправді. Тут не лише художні витвори, а й вірші та наукові праці, пісенні доробки і спортивні нагороди. У вузькому колі ці здобутки членів УТОСу бачили не раз, та надзвичайно важливо було показати їх широкому загалу. Тому що є стереотип. Незрячий, значить, це щось таке чорно-біле, неправда. Воно кольорове, воно яскраве, воно барвисте. І от в ці всі вироби вкладена дійсно душа цих людей, які це робили. Це є величезні зусилля для того, щоб це зробити. І люди знаходять і час, знаходять можливості, щоб все-таки себе виразити. Не випадково виставку доробків незрячих людей розмістили саме у фойє музею етнографії. Просто йдучи до залів, відвідувачі не оминуть і цього дивосвіту. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова. На стіні перед собором Святого Юра з'явились ангели-охоронці України. Над монументальним розписом полотен працюють більше сотні львів'ян у межах Міжнародного форуму мистецької творчості «Золотий мольберт слідами Мойсея українського духа». Композицію створюють за мотивами художників, яких свого часу підтримав митрополит Шептицький. Картини завершать у червні юні митці зі Східної та Центральної України. Це подарунок Львову до Дня міста, розповіли учасники мистецького форуму.
цей форум, який ми проводимо. Ми проводимо з метою, щоб відродити оці традиції, ту культуру, яка 100 років була закладена в основу розбудови державності митрополитом Андреєм. Шептицький дуже хотів українську культуру з того провінційного кута скоротизму винести на європейський рівень. Малюємо ангелів на тему «Ангел-охоронець України», і ми будемо малювати як два ангели, ніби, які охороняють наш Львів. Використали фрагменти деяких його ангелів з його вітражів, які він робив у Мражниці біля Борислава Петра Холодного. Ну і плюс поєднали з архітектурою Львова, а в даному випадку якраз от Сергій малює, це ще вписали церкву Воздвиження Дрогобицьку, яка з 1630 року. Ми приїхали з Івано-Франкової, вирішили намалювати ангела, в цій картині показати, як ми прагнемо миру для нашої України. Діти не тільки Львівщини, а всієї України, бо там залишені на полотне, там написано, там буде Сєвєродонець малювати, Кальчик, Хмельницьк. Вони просили залишити їм трошечки місця. Цього року навіть Станиці Луганської діти приїдуть. І вони всі хочуть малювати цю тему, яка озвучена. Це ангели-хоронителі наші, як день, так ночі, будьте Україні до помочі. Отже, це не просто малюнок, це така монументальна молитва. Хотіла побажати Львову, звичайно, миру, хороших людей, краси і, мабуть, якоїсь людям ввічливості і доброзичливості. Передати всю його красу, осяяти сонцем, намалювати ангелів, які будуть охороняти його. Дивіться нас також в інтернеті на порталі «Західнет». Далі про економіку, культуру і спорт. Мені час прощатися. На все добре. Щастиво. Мережа магазинів «Гуртові ціни. Алкоголь» бажає вам світлого Великодня. Мають технологію, але не можуть працювати. Львівська влада просить міністра екології посприяти, аби єдиному в Україні комунальному підприємству, яке переробляє ртутні лампочки, видали ліцензію на підприємницьку діяльність. Маємо шведську лінію фірми МРТ по переробці ртутних ламп. Власне, чим та лінія хороша, що це є одна з найбільш екологічно безпечних ліній, яка переробляє ртутні лампи. Процес переробки полягає в тому, що йде окрема сепарація усіх складових самої ртутної лампи. Ми маємо на виході вже металічну ртуть. Унікальне обладнання закупили за грант Євросоюзу. Зараз підприємство обслуговує лише місто, хоча готові працювати на всю Україну. Півроку вже чекають ліцензії. Міністр визнає, ситуація неприпустима і обіцяє допомогти. Ми до засідання Кабінету міністрів готуємо проєкт постанови про ліцензійні умови. Це буде прозора процедура отримання ліцензійних сертифікатів на переробку будь-яких різних відходів. Затвердити ліцензійні умови обіцяють впродовж 2 місяців. Львів на вихідні представляє торговий центр «Три слони». Флюгери Львова запрошують у дворик ратуші вже в 14-те. Від п'ятниці і до понеділка шанувальників етно-джазу розважатимуть понад 20 колективів. З Ізраїлю, Вірменії, Азербайджану, Польщі та, звісно, України. Гурти «Атмосфера», «Вів'єн Морт», «Шоколад», «Гич Оркестр», «Дримбададзига», «Вроцлавський», «Карбідо», «Дагадана» та «Рикарда Парасол» із Сан-Франциско. А от у суботу всіх будитимуть «Кому вниз». Вхід платний. У день фесту 150 гривень. Напередодні ж по 70.
Свобода, яку ви відчуваєте як слухачі, глядачі на цьому фестивалі, і що відчувають музиканти, які пограли, спустилися вниз до вас і з вами їдять, п'ють і співають під наступну групу. Більше, я не знаю, в Україні ще є ще такий вільний фестиваль. Історія Львова оживе на ратуші у п'ятницю, як сотенітиме на стінах міської ради. Арках влаштують відеомапінг. У 10 хвилинах архівного відео та фото вмістять життя княжого міста. Щоправда, основний акцент буде на періоді 19-20 століть. Так оригінально вшанують 760-ті родини нашого Львова. 8 травня ще буде відеомапінг на площі Ринок 45. Це буде представлена історія власне цієї кам'яниці, як фрагмент того, що ми маємо чим пишатись. З найатрактивніших подій Дня Львова – традиційна міська хода. Урочисто, йдучи від пам'ятника Міцкевичу і до ратуші, 2000 містян запрезентують Львів у різних сферах. Буде театральний, музичний, громадський, спортивний квартали. Король Лев з дружиною Констанцією вручить міському голові ключі від міста. Традиційним шоу стане й вулична вистава «Глорія» від театру «На ходулях. Воскресіння». Ці вистави є і вогонь, є і піротехніка, є і люди на ходулях, є люди на ногах. Це, власне, вистава про народження людини, як вона стає на ці ноги в цьому світі, про якісь спокуси, про зради, про війну, і врешті-решт настає мир. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Перегнати «Локомотив». Львівська «Енергія» готується стартувати у фіналі плей-офф екстраліги. На завершальній стадії змагань наші футзалісти зустрінуться із чинним чемпіоном України, триразовим володарем звання харківським «Локомотивом». І перші поєдинки принципового протистояння відбудуться вже цими вихідними. Що ж, Серена фіксує завершення матчу. З рахунком 5-2 перемагає Львівська енергія, а це означає, що Львівська енергія – чемпіон України з футзалу сезону 2011-2012. 4 роки тому зелено-білі востаннє ставали найсильнішими в Україні, випередивши «Локомотив» лише на 1 очко. До тріумфу енергетиків у тому сезоні долучився і теперішній керманич львів'ян Максим Павленко. Тоді не було плей-офф. Там кожен матч був на вагу золота, в кожному матчі викладались на всі 100. Відтоді щороку нагорода найвищого гатунку діставалася харків'янам. Та коуч енергії вірить, що його команді під силу перервати гегемонію залізничників. Головне – прищепити львівським футзалістам психологію переможців. Стараюсь перенести це команді, яка гравцям, які зараз є, налаштовую їх на складні матчі, але заради тих позитивних емоцій, заради того, що ти перший, найкращий в Україні, варто тренуватись, вигравати матчі, що ми робили протягом цього сезону. Зелено-білі зізнаються, навіть свята проводили із думкою про майбутні дуелі із запеклим опонентом. Основні фізичні навантаження припали на минулий тиждень. Тепер львів'яни здебільшого працюють над тактикою. Звичайно, це дуже дисциплінована команда. Будем своїми сильними козирями старатися їх подавити. Тобто будемо також брати дисципліну і повну самовіддачу. І не будемо надіятися, що фортуна буде на нашій стороні. Фіналісти екстраліги боротимуться за золото до 3 перемог. Перші дуелі відбудуться на території «Локомотива». Щодо гри на виїзді, то, звичайно, психологічна перевага у господарів. Якщо ми хочемо стати чемпіонами, нам потрібно хоча б раз перемогти в Харкові. Це однозначно. А вже за тиждень львів'яни зможуть стати 6-м гравцем для зелено-білих у рідних стінах. Марічка Думач, Олексій Шалковий. Головні новини Львова. Швидкість без гальм. У Червонограді відбувся 2-й етап відкритого чемпіонату України зі спідвею. Першість вітчизняних змагань підкорювали 10 українських та 5 зарубіжних гонщиків. Ейфорію на Львівщині з цієї нагоди відчула і Оленка Кук. Шлаг на стадіоні спідвею в Червонограді не випадковий, оскільки сьогодні вперше за 4 роки знову визначать чемпіона України. Незважаючи на вік, свято спідвею в Червонограді відзначає кожен. Вболівальники настільки скучили за швидкісними баталіями, що навіть відсутність вільних місць на стадіоні їх не зупинить.
Так що ми також вболіваємо за всіх і думаємо, що наші челноградці візьмуть якийсь момент, скажімо так, того мастерства і будуть виступати набагато краще і на міжнародних змаганнях, і не тільки на українських. Двоє місцевих гонщиків Дмитро Мостовик та Андрій Кобрин очолюють перші заїзди. Втім, уже на другому заїзді спортсмени розуміють, що боротьба буде запеклою. Трошки дорожка помінялася, почалися робити ямки. Я зробив помилку, мене винесло і мене об'їхали. Ну, бачите, тут такий рівень, що кожен є сильний, треба на кожного суперника настраюватися чим посильніше. Переможець першого етапу чемпіонату в рівному поляк Станіслав Бужа вдало проїхав старт. Після відразу демонструє майстер-клас, як самотужки замінити деталі мотоцикла до наступних заїздів. Спершу найважливіше замкнути паливо, потім залити метанол, щоб мотоцикл був готовий до наступних перегонів. А потім обов'язково треба замінити покришку у колі, щоб вона була міцною на наступні заїзди. Програв боротьбу досвідченому Бужі 13-річний Денис Присяжнюк. Через непередбачувані обставини на змагання не приїхали литовські спортсмени. І це дало можливість набратися досвіду юніорам. Очікував провести побільше очок, їхати першим. Ну, Бужа крепкий проти мене гонщик, де я їхав, так виходить, другим проти його. Вдалий старт вселяє впевненість. Втім, перші перегони не вгадають кінцевих результатів. Продовж 20 заїздів лідер чемпіонату змінювався по кілька разів. А щоб остаточно визначити золото і срібло, довелося навіть влаштувати додаткові заїзди. Врешті другий етап чемпіонату виграв поляк Міхал Лупачевський. Втім, титул чемпіона України за підсумками двох етапів дістався таки українцеві Станіславу Мельничуку. Срібний призер – рідній публіці Дмитро Мостовик. Ну, великий адреналін, дуже радісні емоції. Перше місце завадили мати вчорашню гонку в Рівному, перші два виїзди, мав дефект. Але так, цілком добре. На жаль, сьогодні не було найсильніших українців – Андрія Карпова, Олександр Лактай на даний момент не може їздити, і Кобрин вчора не їздив. Ну, можна сказати, що так легко титул мені дістався. Чемпіонат України завершився, втім червоноградська публіка не нудьгуватиме. Що 4 червня до них на дуель з національною збірною приїдуть збірні Чехії та Словаччини. Оленка Кук, Олег Кухар, головні новини Львова. Це все найцікавіше життя львівського спорту на сьогодні. Для вас ще далі традиційно курси валют і прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі. Веселі конкурси та цікаві майстер-класи. Фонд зелених технологій «Грінвіль», житловий квартал «Добра оселя» та місто трав долучилися до святкування Великодня у Шевченківському гаю. Ми хочемо побажати всім, щоб разом із цим чудовим днем в оселі прийшло щастя, любов та радість. На майстер-класах дітей вчили розмальовувати свистунці. Я буду додавати зелений і жовтий. Буду малювати кукушку. Разом із батьками малюки створювали родинне гніздечко. Аплікаціями прикрашали великоднє дерево та отримували подарунок. Беремо основу, туди клаємо гніздо і теж батьків і дітей. Кого ти клеїв? Мама, папа, я і моя сестричка. Перевірити ж себе на кмітливість можна було під час великоднього квесту. Ми достали таку мапку і нам було потрібно знайти ці пункти і зробити якісь певні завдання, щоб отримати таку наклейку. Як зберемо ці всі наклейки, ми саме прибігли тут. Треба шукати гарні паски, складати різні візерунки, та, Богданчик, складати кошик, з чого продуктів, яких збирається, знати традиції, правильно, паски. Команди, які прийшли на фініш першими, отримали великодні кошики в подарунок.
Надійність захисту вашого майна від групи компаній Colex. Ми пропонуємо системи безпеки та надійну охорону об'єктів. «Екодім» – спеціальні пропозиції на квартири в другій черзі будівництва на вулиці Величковського. «Екодім» – 247 0007.